Добрий день, мене звуть Олена Марченко. Вітаю усіх бажаючих написати міжнаціональний диктант. До вашої уваги уривок з твору Антона Чехова «Каштанка». Коли вона зовсім призвичаїлася до вже нового життя, із худої, кощавої надвірньої собаки обернулася в одгодованого, випищеного пса, раз якось перед наукою хазяїн погладив її і промовив: «Час би нам, тітко, й до роботи взятися. Досить байдики бити. Я з тебе хочу акторку зробити. Хочеш бути акторкою?» І почав він її вчити усіляких наук. На перший раз вона взялася стояти й ходити на задніх лапах. І це їй страшенно сподобалося. Іншого разу вона мусила скакати на задніх лапах і хапати цукор, що високо над її головою держав навчитель. Далі вона танцювала, бігала на припоні, вила під музику, а за місяць могла вже до ладу заступати Федора Тимофійовича в єгипетській піраміді. Вчилася вона залюбки і зі своїх здобутків була задоволена. Бігати, висолопивши язика, на припоні, скакати через обруч та їздити на старому Федорі Тимофійовичу верхи давало їй величезну втіху. Над всяким добре зробленим фокусом вона з утіхи дзвінко з захопленням гавкала, а навчитель дивувався і собі теж дуже тішився і потирав руки. «Талант! Талант!» – проказував він. «Безперечний талант! Ти, напевне, заживеш собі великої слави!» І тітка так звикла до слова «талант», що кожен раз, як хазяїн його вимовляв, вона зривалася та озиралася, немов це було її прізвисько. Вже до нового життя із худої, кощавої надвірньої собаки обернулася в одгодованого випищеного пса, раз якось перед наукою хазяїн погладив її і промовив: «Час би нам, тітко, й до роботи взятись. Досить байдики бити. Я з тебе хочу акторку зробити. Хочеш бути акторкою?» І він почав її вчити усіляких наук. На перший раз вона вчилася стояти і ходити на задніх лапах. І це їй страшенно подобалося. Іншого разу вона мусила скакати на задніх лапах і хапати цукор, що високо над її головою тримав навчитель. Далі вона танцювала,
бігала на припоні, вила під музику, а за місяць могла вже до ладу заступати Федора Тимофійовича в єгипетській піраміді. Вчилася вона залюбки і зі своїх здобутків була задоволена. Бігати, висолопивши язика, на припоні, скакати крізь обруч та їздити на старому Федорі Тимофійовичу давало їй величезну втіху. За всяким добре зробленим фокусом вона з утіхи дзвінко з захопленням гавкала, а навчитель дивувався й собі теж дуже тішився й потирав руки. Талант! Талант! Проказував він. Безперечний талант. Ти, напевне, заживеш собі великої слави. І тітка так звикла до слова талант, що кожен раз, коли хазяїн його вимовляв, вона зривалася та озиралася, немов це було її прізвисько.